В «Укроборонпромі» визнали, що броня для БТРів, поставлена у Харківське конструкторське бюро імені Морозова, дійсно має тріщини. Напередодні там вже створили комісію для перевірки оприлюднених у ЗМІ фактів. З'ясувалося, що приватне підприємство «Лозівський ковальсько-механічний завод», який нині єдиний, постачає броню для української армії, передав браковану сталь, з якої мали виготовити 3 БТРи. При цьому на броні стоїть знак якості військової прийомки Міністерства оборони. І хоча завод-виробник тріщини на броні назвав невід'ємною частиною технологічного циклу виробництва корпусів, «Укроборонпром» вимагатиме від них за власний рахунок переробити корпуси. Нагадаю, 2 дні тому розгорівся скандал через оприлюднені виданням Defense Express фотографії з дірявою бронею, з якою виготовляють БТРи для української армії. Йдеться про найбільше державне замовлення в історії Харківського конструкторського бюро. 45 бронемашин мали передати військовим ще торік влітку. Однак виконання контракту зірвали. Фахівці Міноборони забракували імпортну сталь, з якої мали виготовляти машини, і наполягали на використанні саме української броні. Після втручання президента контракт продовжили до літа 2020-го, однак його виконання знову під питанням.